Доброго дня і слава Україні! Я Олег Криштопа, це «Історія для дорослих». Цим випуском ми закінчуємо наш цикл «Історія України для дорослих». Дякуємо за підтримку Фонду відродження. Як відомо, історія починається сьогодні і пишеться просто на наших очах. Тож зараз про події останніх двох десятиліть. Як Україна обрала природній західний шлях, а Росія розвернулася у минуле і викликала привид рашизму. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих» і підтримуйте нас на Патреоні, а ми допоможемо вам поєднати минуле з майбутнім. Отже, поїхали! У 1999-му українці обрали нового старого президента – Леоніда Кучму. Це ж було вже! Це був вибір без вибору. Напередодні в автокатастрофі загинув лідер Народного руху України – дисидент В'ячеслав Чорновіл. Аварія була настільки дивною, що у суспільства виникли небезпідставні підозри, що це було вбивство. Його досі не розкрито. На виконання своїх передвиборчих обіцянок Леонід Кучма пропонує створити прозахідний уряд на чолі з Віктором Ющенком. Віце-прем'єр – Юлія Тимошенко. За короткий час уряду вдалося стабілізувати економіку. Але європейський курс протривав недовго. У Росії, між тим, президент Єльцин фізично вже не здатен керувати країною через зловживання алкоголем. Я зробив все, що мог. Політичні та фінансові еліти розробляють операцію «Наступник». На цю роль обирають агента Моль – сіренького Владимира Путіна. Але щоб він сподобався росіянам, йому створюють образ мачо. Ми будемо переслідувати терористів везде. В аеропорту, значить, ви ж мене звините, в туалеті поймаємо, ми і в сортирі їх замочимо. Щоб відповідати ролі, Путін вирішив розпочати з невеликої переможної війни проти Чечні. Щоб якось її обґрунтувати, потрібен був привід. І його знайшли. ФСБ влаштувало цілу серію терактів, підривів будинків у різних регіонах Росії. Врешті російська армія кинулась штурмувати непокірну гірську країну. І попри втрати, цього разу окупувала її. Стільки положили офіцерів, солдат стільки погибло. За що? Ні за що. Виявляється у тім, що російська армія не така вже й непереможна. Під час навчань стається аварія на атомному підводному човні «Курськ». Моряки гинуть. Путін усміхається. А нам тонув. Увечері 16 вересня 2000 року в Києві зник журналіст Георгій Гонгадзе. За якийсь час у лісі було знайдено спалене тіло без голови. У листопаді оприлюднено аудіозаписи, нібито з кабінету президента Кучми, на яких високопосадовці обговорюють, що зробити з опозиційним журналістом. Ви ще не пишете зараз, я хочу проявити справу, є виданні, що ви знаєте. Хто я фінансує? А воно мусить вже приносити, як я називаю, запитати голову, так треба, щоб чеченці вкрали, де вони були за Чечню. І ви по процесу. Я вам скажу, це такі ліки, як і так, те, що ми розсортували. Для того часу немає. Не розпрацюю, я нічого. Ну, а не обов'язки, не стільки, але я вирішу. Вибухають масові акції протесту «Україна без Кучми». За кілька місяців у відставку йде прозахідний уряд Ющенка. Згодом прем'єр-міністром стане проросійський представник так званого «Донецького клану», двічі судимий Віктор Янукович. А адміністрацію президента України очолив взагалі кум Путіна Віктор Медведчук. Говорили о том, як було б хорошо, якщо б отношення між Україною і Росією змінились к лучшому. Оточення Кучми почало щосили тягнути Україну в різноманітні союзи з Росією. З
стратегічні галузі української промисловості раптово опинилися в руках російських бізнесменів. На телебаченні та в пресі ставало все більше російської мови. Леонід Кучма, однак, продовжував свою гру у багатовекторність. У 2003-му Україна вперше заявила про прагнення вступити до НАТО. Росія одразу вдалася до силових дій. Острів Тузла – маленький клаптик суші в Керченській протоці. Його особливість у тому, що судохідний канал проходить саме в українських територіальних водах між Керчю та Тузлою. У 2003-му Кремль вирішив це змінити і раптово почав будувати дамбу на Тузлу. Мовляв, це ніякий не острів, а коса. До того ж не українська, а російська. Ще й екології загрожує. Через неї змивається в море уся Тамань. Україна відповіла миттєво. На острів прибуло кілька сотень озброєних прикордонників. Погрожували відкрити вогонь на враження. Але марно. Тоді на Тузлу прилетів і президент Кучма. Я думаю, що росіяни переконались, що ми не збираємося вести переговори по тим питанням, які для України є вирішеними. Будівництво дамби припинилося, коли до українського берега залишалося заледве 100 метрів. Росія таки відступила. Того ж 2003 року у Грузії відбулася так звана революція Троянд. У її результаті до влади прийшла прозахідна команда Міхаїла Саакашвілі. Росія обурилася. У Росії Путін продовжує розправу з опозицією та незгодними олігархами. За ґратами опиняється власник нафтового гіганта «Юкос» Михайло Ходорковський. Трохи раніше кримінальні справи були порушені щодо інших багатіїв, які, власне, і привели Путіна до влади – Бориса Березовського і Володимира Гусинського. Обоє сховалися за кордоном, проте путінська влада відібрала у них майно, особливо засоби масової інформації. Наприклад, телеканал НТВ став власністю «Газпрому». Попри в'ялі протести журналістів, незалежні ЗМІ в Росії просто зникли. Залишилося тільки знаряддя владної пропаганди. 2004 рік президентських виборів в Україні. Цього разу дійсно поворотних в історії. Віктор Ющенко – прозахідний кандидат, його опонент Віктор Янукович – відверто проросійський. Кремль навіть не приховував, на кого робив ставку. Головними технологами кампанії Януковича стають прислані з Росії спеціалісти, знайомі Віктора Медведчука, Марат Гельман та Гліб Павловський. Вони починають називати Ющенка нацистом, агентом Америки і розповсюджують від його імені фейкові карти з поділом України на три сорти. Мета цього – консолідувати виборців Сходу довкола начебто свого кандидата – російськомовного Віктора Януковича. Через рощі шумлює і поля зеленые, вышел степь Донецкую, парень молодой. Этих козлов, которые нам постоянно мешают жить. Чим ближче до виборів, тим більше загострюються пристрасті. За кандидатом Ющенком стежать. 5 вересня Ющенка отруїли діоксином. Вміст токсинів в його крові у тисячі разів перевищував норму. Обличчя політика було спотворене. І майже одразу замах на Януковича. В Івано-Франківську прем'єр-міністра виводять з ладу звичайнісіньким яйцем. Під час обидвох турів голосування спостерігачі фіксують численні фальсифікації. Наприклад, на окремих дільницях рідної для Януковича Донецької області явка виборців перевищувала 100%. Екзит-поли демонструють перемогу Віктора Ющенка. Однак Центральна виборча комісія оголошує переможцем Януковича. Уже наступного після голосування дня на Майдані Незалежності збираються десятки тисяч українців. Починається помаранчева революція. Кремль вимагає від президента Кучми рішучих дій. На 7-й день протестів стає відомо – внутрішні війська у повній боєготовності вирушили на Майдан. Готувалася зачистка, яка могла перерости у кровопролиття. Проте мудрість взяла гору, штурм не відбувся. Врешті, за допомогою міжнародних посередників, досягнуто компромісу. Верховний суд визнає голосування сфальшованим. Призначається додаткове голосування, так званий третій тур –
Натомість представники опозиції та влади разом голосують за зміни до Конституції. У президента забирають більшість повноважень, і Україна стає парламентсько-президентською державою. У третьому турі перемагає Віктор Ющенко. Помаранчева революція викликала у суспільстві ейфорію та завищені очікування від нової влади. Проте замість того, щоб хоч якось їм відповідати, вчорашні соратники Ющенко та Тимошенко одразу зійшлися в непримиренній боротьбі. Але принаймні частково часи таки змінилися. У 2008-му Україна та Грузія сподівалися отримати від НАТО на саміті в Бухаресті так зване ПДЧ – план дій для членства. У Росії настільки перелякалися, що в Румунію помчав особисто Путін. Цитата. Коли мова зайшла про Україну, Путін розлютився. Звертаючись до Буша, він сказав: «Ти ж розумієш, Джорджі, що Україна – це навіть не держава. Що таке Україна? Частина її території – це Східна Європа, а частина її значна – подарована нами». І тут він дуже прозоро натякнув, що якщо Україну все-таки приймуть у НАТО, ця держава просто припинить існування. Газета «Комерсант», 7 квітня 2008-го. ПДЧ ні Україні, ні Грузії тоді не дали. Злякалися Путіна. І вже за кілька місяців стали зрозумілі наслідки. Росія просто вторглася в іншу країну. Офіційно вторгнення до Грузії санкціонував Медведєв. Путін начебто ні при чому. Але і Медведєву війна неприємностей не принесла. І це розпалило апетити ботексного агресора. У 2010-му в Україні знову вибори президента. Цього разу перемагає проросійський Віктор Янукович. Територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян. Янукович садить за ґрати свою опонентку Юлію Тимошенко, намагається запровадити цензуру і переписує Конституцію, щоб повернути собі великі повноваження. Прем'єром призначає близького по духу Миколу Азарова. В країні сформувався цілий прошарок кровосісів. Не треба скигліти. І ще раз попереджую. Російську мову в Україні намагаються зробити офіційною. Термін перебування російського флоту в Криму продовжують. Українське військо фактично знищується зсередини. Водночас Янукович веде переговори з Євросоюзом щодо угоди про асоціацію. Але коли настає час її підписати, восени 2013-го, відмовляється. Здається, Україну чекає доля сусідньої Білорусі, яка перетворюється на державу-сателіта Росії. Білоруська мова фактично зникла з усіх сфер життя, опозиція або в тюрмі, або за кордоном, незалежної преси не існує, а країною десятиліттями править кривавий тиран Лукашенко. Але Україна не лише не Росія, а й не Білорусь. Відмова від угоди про асоціацію викликає в Україні масові протести. Влада намагається розігнати так званий Євромайдан силою. Проте це лише посилило опір народу. На Майдан вийшли вже мільйони людей, які хотіли кращого майбутнього. Уряд збільшив кількість «Беркуту» в шестеро, посилив їхні повноваження і озброїв більш потужними і небезпечними засобами, які прибули з Росії. І одразу почали гинути протестувальники. Янукович не збирався здаватися. Кинув проти Майдану спочатку озброєних тітушок, а потім спецназ з бойовою зброєю. Але це не допомогло. Уже 19 лютого, ведучи переговори з опозицією за участі європейських посередників, він почав вивозити скарби з своєї резиденції Межигір'я і готуватися до втечі. Наступного дня спецпідрозділи міліції на вулиці Інститутській почали масово розстрілювати беззбройних протестувальників. Того ж дня, 20 лютого, почалося російське гібридне вторгнення. У Криму з'явилися так звані «зелені чоловічки» – російські війська без знаків розрізнення. Вони блокували українські військові частини та органи влади. Януковича вивезли до Росії. Там він запросив Путіна вторгнутися в Україну, а Російська Дума йому це офіційно дозволила. Спроби нової української влади порозумітися з кримською нічого не дали. Бо у парламенті Автономної Республіки Крим уже хазяйнували окупанти. Під їхніми дулами депутати проголосили незалежність і референдум для легалізації загарбання.
Путін тоді на всі біч брехав про свою непричетність, а у березні офіційно оформив анексію Криму. Вже у квітні Путін розширив театр бойових дій і вторгся на Донбас. Диверсанти, усілякі стрілкові та бейзлери, які брали участь у загарбанні Криму, під виглядом ополчення Новоросії захоплювали міста Донбасу. Подполковник! Подполковник російської армії! Путін продовжував брехати світові, що його армії там немає, а зброю, в тому числі танки, так звані ополченці, купили у воєнторзі. Проте вже невдовзі Росії довелося ввести на Донбас регулярні війська. З часом активні бойові дії припинилися, а за посередництва Франції та Німеччини президент України Порошенко і Путін підписали так звані «Мінські угоди», які жодна зі сторін не поспішала виконувати. Україна врешті підписала угоду про асоціацію з ЄС. Українці отримали право подорожувати Європою без віз. Прощай, немитая Росія! Православна церква України отримала томос про автокефалію – незалежність від Москви. В Україні відбулася антикорупційна реформа та відбудова армії. Путін між тим продовжував наполягати. Частина території України – це нібито російські землі. Та й взагалі, ніякої України і українців не існує. Це зіпсуті польським впливом росіян. У 2019-му на виборах в Україні переміг російськомовний комік Володимир Зеленський. Дякую. Дякую. Я дуже дякую. Дякую. Thank you very much. Дякую. Thank you. Thank you very much. Thank you. Дякую. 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 Під час виборчої кампанії він обіцяв припинити війну і домовитись з Путіним десь посередині. Його позиція щодо мови та історії у той період викликала у критиків іронічне узагальнення. Какая разниця? Тобто, яка різниця? На початку 2022-го західні розвідки попередили – Росія готується напасти на Україну уже відверто. Зеленський до останнього у це не вірив. Але 24 лютого це таки сталося. Уперше з часів Гітлера одна країна Європи відверто напала на іншу. Росія у багато разів більша за Україну територіально та за кількістю населення. Значно багатша і роками вкладала в свою армію мільярди доларів. Тож мало хто у світі вірив, що Україна вистоїть довше, ніж 3 дні. Але минуло вже понад 500 днів повномасштабного вторгнення, а Україна і досі стоїть. Українці розгромили росіян під Києвом, відкинули їх на Харківщині та Херсонщині. Довкола України згуртувалася більшість цивілізованого світу. А українцям, починаючи з президента, уже не какає різниця. Вони навіть гинуть зі словами «Слава Україні!». З цими ж словами ми завершуємо наш цикл «Історія України для дорослих». Дякуємо Фонду відродження. Слава Україні!